Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині 99 офіційних підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Протягом карантину безробітним платитимуть збільшену мінімальну грошову допомогу. У Миколаєві розпочали реконструкцію перехрестя двох вулиць. Протягом доби кількість хворих на COVID-19 у Миколаївській області зросла до 99 випадків. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 22 квітня у Миколаївській області зареєстровано вже 99 випадків. Станом на сьогодні є один летальний випадок та ще немає людей, які вилікувалися. Тобто всі виявлення вони знаходяться на лікуванні. Наразі є 23 хворих медика. Найбільше випадків зафіксовано у Доманівському районі – 43. У Вознесенському захворіли 34 людини. У Первомайську та Варбузинському районі – по 5 хворих. У Казанківському і Врадівському районах та у місті Южноукраїнськ – по одному випадку. У Миколаєві зафіксовано 9 людей з коронавірусом. Одна людина померла. Загалом в Україні 6592 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 174 летальні, 467 пацієнтів одужали. Серед них понад сотня медиків і 32 дитини. Найбільше зафіксованих випадків ураження коронавірусом на Миколаївщині зафіксовано на території Доманівського району – 43 людини. 32 – жителі Доманівської об'єднаної територіальної громади. З них троє знаходяться у лікарнях, решта – на самоізоляції. Дезінфекцію вулиць там не проводять, пунктів пропуску станом на сьогодні немає. Про це телефоном повідомила секретарка Доманівської селищної ради Галина Шульгіна. Територія занадто велика. І не було, відпрацьовував цей район, слухайте, разом з областю, то територія занадто велика, тому блокпости не ставили. Сьогодні в нас було засідання техногенної комісії, то ми відпрацьовували щодо у центрі, в самому селищі. Вивчаємо це питання і по можливості запровадимо дезінфекцію цей. А так у нас по магазинах уже ще раніше, коли карантинні заходи ми запровадили, то в усіх закладах і об'єктів підприємницької діяльності здійснюються дезінфекційні засоби і також з дотримуванням правил 1.5 метра від відвідувачів. Щоденно є позитивні результати на захворювання на території громади. Наприклад, за прошлі сутки на сьогоднішній день у нас додавилося інфікованих 12 чоловік. Це відпрацьовує КМСД, тобто Центральна районна лікарня, вторинна медицина. Карантин в Україні продовжили до 11 травня. Так вирішив Кабмін. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, зробили це, бо пік коронавірусу ще попереду, між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з ковід, мали менше, ніж на 50%. Ми запитали у миколаївців, що вони думають про подовження карантину. Правильно зробили. Правильно зробили. Можна дещо відкрити, а дещо зачинити. Наприклад, позакривати церкви і священнослужителів штрафувати не як приватних осіб, а як державні підприємства. Не на 17-34, а на 170-340 тисяч гривень. Ось тоді вони не будуть зазивати людей до церков. У нас зараз люди дуже безтурботні.
Мій зять каже, коли тисячами понесуть на кладовище, тоді повірять. Нормально. Нормально. Можна було б і надовше. Тому що росте, навіть дуже росте захворюваність. Я гадаю, що країна може бути в поганому стані. Ось масок немає, не можемо купити. Перемо. Куди це годиться? Колишній медик. Ну, взагалі положительно, тому що... Взагалі позитивно. Дуже багато людей не дотримуються правил карантину, не кажучи про рукавички, маски, черги без дистанції в магазинах, на ринках. З 650 гривень до 1000. В Україні на період карантину збільшили розмір мінімальної грошової допомоги для трьох категорій безробітних. Тетяна Білова працювала у кафе. Коли в Україні оголосили карантин, жінка тимчасово втратила роботу. Прийшла до Миколаївського обласного центру зайнятості, щоб стати на облік та оформити грошову допомогу. Зараз, поки карантин, тимчасово безробітна. Працювала неофіційно. Добре, начебто, і заробляла. Зараз, поки закрили нас і немає роботи, тому хочу дізнатися і стати на облік хоча б по безробіттю. Дізнавшись про розмір грошової допомоги, Тетяна Білова говорить, навіть 1000 гривень недостатньо, щоб задовольнити мінімальні потреби. У мене, наприклад, комуналка складає десь близько 2000, тільки комунальні послуги. На харчування одні, я думаю, 1003 мені б вистачило на місяць. Але в мене є ще донька, яка у декретній відпустці, і двоє дітей маленьких, 3 роки і рік. Збільшення грошової допомоги відбулося згідно постанови правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України, яка набула чинності 18 квітня 2020 року. 1000 гривень платитимуть за весь період карантину, тобто починаючи з 12 березня, говорить заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Людина, яка не працює, залишилась без роботи з якихось причин або давно не працювала, вона може прийти до нас в будь-який центр зайнятості, це міський або філію Миколаївського обласного центру зайнятості, або в онлайн-режимі, або в електронним зв'язком, у кого є там телефон або є електронна пошта. Вони можуть надіслати 2 заяви, спрощена у нас сьогодні система прийняття заяв. Заява на статус і заява на допомогу по безробіттю. Збільшення мінімальної допомоги безробітним стало можливим завдяки зменшенню інших видатків. У нас призупинені сьогодні наші виплати на активні програми. Ситуація дійсно така складна. Ми сьогодні не працюємо в тому плані, не видаємо одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності. Ми призупинили ці виплати, громадські роботи, компенсація єдиного внеску. І сьогодні фінансуються тільки видатки по статті «Допомога по безробіттю», «Допомога по безробіттю на поховання» і також «Часткове безробіття». Мінімальна грошова допомога безробітним становитиме 1000 гривень протягом усього карантину, а також діятиме 30 днів після його закінчення. Також змінилися умови для людей, що пішли з роботи за власним бажанням або за згодою сторін. Відтепер вони отриматимуть допомогу одразу, а не через 90 днів з моменту подання заяви до центру зайнятості. У Миколаєві реконструюють перехрестя вулиць Карпенка та Крилова. Підрядна організація, яка виграла тендер, розпочала роботи. Водій Іван Токарський розповідає, майже кожного вечора їздить цією дорогою в час пік. Говорить, реконструкція допоможе її розвантажити. Коли розширюють, це легше для водіїв, пішоходів. Це буде зайвий пішохідний перехід. Коли робиться дорога, це завжди добре для водіїв. Пробки, тягнучки перестануть бути. У робоче перевезення проїхати не можна. Машини стоять по 15-20 хвилин. Бригадир Дмитрій Куліков говорить, на об'єкті працює 12 людей. Робочий день розпочинається о 8 годині, закінчується о 17:00. Зараз готують територію до реконструкції, зривають старий асфальт та викорчовують дерева. Виїзд з Ліванівцева буде розширений. Виїзд з вулиці Ливаневців буде розширений. Кишеня жовта – ось ця тролейбусна зупинка. Тобто, щоб не зачіпати проїжджу частину. Тролейбус заходить, зупинка залишається на місці. Бере пасажирів, виходить і далі. Зверніть увагу, зривається старий асфальт. Замість нього буде плитка, реконструкція буде. Друга жовта – це теж буде для зупинки. Потім розширення кишені, розширення для поворотів жовтим кольором позначено. Вся частина генерала Карпенка, Леваневців і Крилова – реконструкція.
Проєктом реконструкції передбачено зміни нарозів вулиць Карпенка та Крилова. Те подібне перехрестя стане повноцінним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. В рамках реконструкції буде повністю переглянути дорожній рух в частині роботи світлофорного об'єкта. Відновляться тротуарні мережі в тій частині, де буде відновлена і асфальтна частина проїздів. Тому досить такий потужний, великий проєкт з великою пользою для міста та для дорожнього руху. Я знаю, що зауваження були з боку поліції в частині організації дорожнього руху та виставлення тимчасових дорожніх знаків. Ці питання підрядник вирішував, спілкуючись з поліцією. Знаю, що навіть протокол був складений стосовно цього питання, але це вимоги всі до підрядника. Вони мають бути виконані підрядником для того, щоб дорожній рух був безпечним. Цей проєкт реконструкції цього перехрестя, він був погоджений управлінням патрульної поліції в Миколаївській області, але ж підрядник, коли почав роботи на цьому перехресті, він не дотримувався норм безпеки. Як водіїв, так і пішоходів не були встановлені тимчасові дорожні знаки тощо. Управлінням патрульної поліції в Миколаївській області було видано вимогу припис на усунення даних недоліків та складено адмінматеріали за статтею 140 Кодексу України про адмінправопорушення. Підрядник повинен розробити та надати до управління патрульної поліції Миколаївської області схему організації дорожнього руху, яка буде там на цьому перехресті під час ремонтних робіт. Тільки після погодження з нашим відділом безпеки дорожнього руху, якщо там не буде недоліків стосовно безпеки як водіїв, так і пішоходів, тоді схема буде погоджена нами і підрядник зможе продовжувати роботу. Зараз ми готуємо. Сьогодні будуть збори о 16:00. Поїхали туди і головний інженер, і заступник директора. Розмовлятимуть, як це все буде відбуватися, як ПВР готуватимуть. Тому що той ПВР, який ми підготували для виконання робіт, він не включав в себе цей розділ. Тому що ми поки не робили проїжджу частину, тому ми його і не розробляли. Нагадаємо, перший тендер оголошено 27 листопада 2019 року на суму 22 887 528 гривень. Але торги не відбулися у зв'язку з тим, що подався лише один учасник. Новий тендер оголосили 8 січня 2020 року. Тоді торги також не відбулися. Після цього був оголошений ще один тендер 24 січня. На аукціон подалися дві фірми ТДВ «Миколаївський домобудівельний комбінат» з пропозицію в 21 841 тисячу гривень і товариство з обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн», який запропонував 22 мільйони 50 тисяч гривень. Пропозицію першого відхилили, оскільки він не відповідає умовам тендерної документації, а учасник не відповідає кваліфікаційним критеріям, який встановив Департамент житлово-комунального господарства. Договір був укладений з товариством обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн» 13 березня. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні до замовника нідерландської компанії «Євробалк» відправились два судна, побудовані на заводі «Океан». Як нагадав інвестор підприємства Василь Капацина, нові судна на «Океані» побудували вперше після восьмирічної перерви. Кожна з барж 78 метрів завдовжки, ширина 11,5 метрів, висота борту 3,5. Це не самохідні баржі, їх транспортуватимуть буксири. А працюватимуть ці судна на річках Франції. Голландська компанія замовила їх для французьких партнерів. Чорне море, Ізмаїл, Роттердам. Десь до середини травня, ми сподіваємось, наші замовлення будуть у наших голландських партнерів. Це голландська компанія «Євробалк» замовила. Ми маємо хороші з ними перспективи. У процесі будівництва замовники приїздили на планові прийомки обсягів робіт. Просто процитую замовника. Паралельно з нами вони будували таку ж баржу в Польщі. І дослівно, якість вашу польську неможливо ставити в одні рамки, тому що у вас тут немає сенсу приїздити і за чимось стежити. Все ідеально.
Як розповів Віктор Трубач, якість робіт підтвердило бюро «Веритас». Власник заводу розповів про плани підприємства на цей рік. В этом году у нас є великі плани. Цього року у нас є великі плани: здати в експлуатацію, добудувати повнокомплектне судно проєкту «Буг». Можливо, візьмемося за друге судно цієї ж серії. Сьогодні у нас є судно. Ось буквально у вас за спиною є судно, що вийшло з модернізації. Аналогічне судно сьогодні знаходиться в сухому доці. Це велика, серйозна робота. Крім цього, розповів Василь Крепасина, завод виробляє металоконструкції для Воскресенсько-Подільського мосту в столиці, готується угода на участь у будівництві мосту в Запоріжжі. Коментуючи умови, в яких працює завод, його власник розповів про очікувані результати судового позову після того, як у січні цього року на майно заводу був накладений арешт. Відносно працівників Генеральної прокуратури порушена кримінальна справа до тих працівників, які мають відношення до клопотання і ініціативи арешту суднозавідного заводу «Океан». Я сподіваюся, що там дали правильну оцінку. Я не прокурор і не хочу нічого прогнозувати, але ми зараз маємо одну проблему. Є трошки проблеми з судами, вони не працюють. Нам вже двічі переносили суд. Я вважаю, що найближчим часом, дасть Бог, ми пройдемо якийсь пік карантину, от, і ми звернемося до суду, от, і ми вже звернулися, по суті, от, просто вже було два переноси. Ми знімемо арешт і цю проблему просто закриємо. Перед нами, безумовно, буде стояти велика задача відновити репутацію завода. Федір Бондар, Юрій Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Прекурсори, ваги та інші прилади для виготовлення наркотиків вилучили правоохоронці під час обшуку 28-річного жителя Нового Бугу. Правоохоронці застали двох чоловіків під час виготовлення амфетаміну у будинку. Під час санкціонованого обшуку поліцейські вилучили ваги, приладдя, посуд та прекурсори, за допомогою яких виготовляли наркотики. Зі слів господаря, психотроп він готував для власного вживання, а компоненти для його виготовлення замовив через інтернет. Наразі це перевіряють слідчі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи переселення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція статті передбачає покарання від накладання штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Усе вилучено, направлено на проведення відповідних експертиз, за результатами яких поліцейські прийматимуть подальші рішення, зокрема надання події додаткової кваліфікації за статтею 317 Кримінального кодексу України, а це організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Триває слідство. Повітря у нормі. Перевищень гранично допустимих концентрацій пилу та інших домішок в повітрі не зафіксовано. Про це після експертизи повідомив провідний синоптик Миколаївського гідромедцентру Роман Мурмило. Перевірка забруднення повітря, власне, як і атмосфері вод навколишніх, вона проводиться постійно і вже давно, десятками років. Було обладнано на території міста 4 пункти спостереження за забрудненням повітря. Це на території обсерваторії, біля дитячого містечка Казка, біля автовокзалу і на так званій промзоні на 12-й лінії. І ці спостереження проводяться постійно, двічі на день забираються проби пилу, а також шкідливих речовин, таких як формальдегід, діоксид сірки і тому подібне. Окрім офіційних стаціонарних пунктів спостереження, які мають сертифікацію, і вони єдині, тобто спостереження і прилади, вони єдині по всій Україні, є якби в приватної власності подібні пункти заміру, але, на жаль, ми не знаємо, де вони стоять, наскільки вони вдало чи правильно були поставлені, і як саме відбуваються заміри на цих пунктах спостережень. На щастя, перевищення гранично допустимих концентрацій не спостерігалося в ці дні. Враховуючи, що вміст домішок забруднення не перевищив гранично допустимі концентрації, так що переживати мешканцям міста нема про що. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.